За останні роки злочинність в країні значно зросла. Дніпропетровщина винятком не стала. І злочинцями нерідко стають діти. Найчастіше неповнолітні злодії діють на підпитку. З метою запобігання продажу алкоголю дітям поліцейські проводять перевірки розважальних закладів. Під час нічної перевірки трьох розважальних закладів Павлограду у кожному знаходилися неповнолітні. Деякі з підлітків зустріли поліцейських з пляшками в руках. Часть вторая статті 156 – это продажа несовершеннолетним спиртных напитков в двух кафе. И нахождение лиц, не достигших 16 лет, в период времени с 22 до 6 утра, еще в двух кафе. То есть в одном из этих кафе было сразу выявлено два нарушения. С початку року поліцейськими області до відповідальності за подібні правопорушення притягнуто 94 працівників та власників розважальних закладів. За продажу спиртного или табачного лицам, не достигшим 18 лет, административным кодексом по части 2 статьи 156 предусмотрено наказание в виде штрафных санкций от 510 до 1700 гривен. Предприниматель, в учреждении которого было совершено данное правонарушение, также несет финансовую ответственность, и также судебные органы решают вопрос о лишении его лицензии на данный вид продукции. В цьому році за розпивання спиртних напоїв чи перебування у нетверезому стані до адміністративної відповідальності було притягнуто 51 неповнолітнього, а за паління – 183. Не слід забувати, що батьки також несуть відповідальність за вчинки своїх дітей. По статті 184 составляються матеріали і, скажімо так, батьки привлекаються до адміністративної відповідальності. Наразі подібні рейди проходять по всіх районах та містах Дніпропетровської області.